Я хотів ще додати, прокоментувати, власне, по тих вихованцях закладу, які перебувають в будинку дитини, це не лише діти-сироти. Інколи є хибне уявлення, про що в закладі перебувають лише діти-сироти. Ні, це тільки незначна частинка, це близько зараз, на сьогоднішній день це 12 дітей. Частина цих дітей, які на сьогодні, це діти, які ну, мають певні вади в розвитку, незначні, але мають. Частина дітей – це здорові, але мають братів і сестер, тому є певне ускладнення в їх усиновленні. Усиновлення пов'язане з тим, що якщо є брати і сестри, такі діти можуть бути усиновлені всією родинною групою. Це певна трудність накладає. І друге, я кажу, коли дуже часто до нас звертаються, бо зараз питання усиновлення дітей, ті, які вже мають статус дитини-сироти, бо дитини позбавлені батьківського піклування, є дуже прозоро і відкрите. Всі діти, які мають такий статус, сьогодні знаходяться на сайтах чотирьох організацій. Це три громадських і одна – це Міністерство соціальної політики. Будь-який громадян України може зайти на сайт Міністерства соціальної політики, подивитись на тих дітей, які сьогодні перебувають в інтернатних закладах, яких можна усиновити. Іде коротка інформація – це ім'я дитини, її вік, родинна група, якщо якісь певні вади, законодавство передбачає, що це має також бути кандидат усиновчого ознайомлення. Коли вони приймають таке рішення, вони приїжджають сюди і їх обов'язково направляють вже в сам заклад для встановлення контакту. І тому, якщо є в дитини певні вади, дуже часто приходять і вагаються. І це зрозуміло, бо хочуть усиновити дитину здорову, яка не має ніяких вад. Друга частина дітей – це діти, які відібрані. Вже пані Інга сказала, це в сім'ях, які батьки неналежним чином виконують свої обов'язки. І для того, щоб забезпечити їм належні умови, і на той час, поки йде процес позбавлення батьків батьківських прав, ці діти перебувають в закладі. Рішення про позбавлення батьківських прав приймає виключно суд. І от коли діти набувають такого статусу, таких дітей вже можна усиновлювати, і вони з'являються знову ж таки на сайті Міністерства соціальної політики і ще трьох незалежних громадських організацій, де можна, громадяни можна ознайомитись. Частина дітей можуть перебувати в закладі, коли батьки захворіли і не мають можливості доглядати за своїми дітьми, або коли батьки неналежним чином виконують свої обов'язки, дітей тимчасово вилучають з родини, працюють з родиною для того, щоб батьки усвідомили і створили належні умови для дитини. І тоді ті діти можуть бути повернені в родину. Якщо ми говоримо про сам заклад, заклад передбачає трансформуватися в центр реабілітації та розвитку дитини. Тобто він має мати більше послуг. Ну, по-перше, це робота з дітьми-інвалідами і сім'ями. Тобто батьки можуть туди приходити і перебуваючи, чи це стаціонарна форма, чи це може бути денна форма, вони отримують певні знання і навички. Фахівці мали з ними працювати для того, щоб сказати, а як же потрібно доглядати за дитиною. Це також може бути послуга денного догляду. Коли батьки зрозуміли, вони постійно перебувають з дітьми і вони втомилися, і щоб дати їм певний перепочинок, такі діти теж можуть бути направлені в цей новий центр для того, щоб поки дитина знаходиться під опікою фахівців, батьки в той час відпочивають, тобто емоційно відходять. Адже ми розуміємо, як на роботі кожен з нас стомлюється і буває емоційне, професійне вигорання, так само у батьків такі дуже часто відбувається. А це і навантаження на роботі, це і розманітний стрес такий, який є, і плюс ще трудність розуміти з самим батькам. І ще одні послуги, це які можуть, знову ж таки, надавати, це є діти з невилікованими хворобами. І, власне, вони можуть в цьому центрі перебувати. Це таке відділення паліативної допомоги. Тобто там цілий комплекс заходів, а також іще передбачається зробити такий методичний центр, де можна було б готувати фахівців, де проводити можна було семінари саме в цій галузі. Якщо ми говоримо про санаторну школу загальноосвітню з Бараську, дуже коротко, я скажу наступне. Коли ми глянемо на дітей, які перебувають в цьому закладі, ну, в нас в побуті складається уявлення, що це обов'язково мають бути, які мають хвороби. Насправді ні. Це частина з них, які, наприклад, передбачається, що вони знаходяться в малозаможних сім'ях, так, і вони тому могли би захворіти на туберкульоз. Чи це діти, які десь хтось колись батьків хворів, і їх теж можна помістити. Тобто є дуже багато причин, по яких, або дитина перехворіла, і можливо є підозра, що можливо вона може захворіти. І тут важливо розділити два процеси. Освітній процес і процес там, де діти
за медичними показниками, якщо такі є, потребують реабілітації. І, власне, ці послуги розділити, і в нас в Україні так і існує. В нас існують паралельно санаторні загальноосвітні школи і існують санаторії, медичні заклади. Розумієте, тут важливо це, власне, розвести і цим дітям окремо надавати послуги. В заклад освітній він має надавати виключно освітні послуги, а медичні послуги це має надавати спеціалізований заклад, і про це треба потурбуватися. І от коли ми цей комплекс заходів зробимо, то, звісно, тоді ми будемо намагатися, щоб діти повернулися в родину, в сім'ю.